пресс-конференция всеукраинского туре проекта «Атлас Экстрима». Продолжается всеукраинский тур нового музыкально-литературного проекта Юрия Андруховича и группы «Карбида». Харьков – первый из городов на востоке Украины, где состоится выступление. Дальше концерты пройдут, в каких городах вы подробнее расскажете. А у нас Юрий Андрухович, известный писатель, Томик Сикора, музыкант группы «Карбида», Мара Каплинский, музыкант группы «Карбида», Татьяна Мандюк, координатор тура в Харькове, агенция «Артполи», и еще один музыкант Павел Чеповковский. Дякуємо. Ну що, ми тоді почнемо, Юрію? Починаємо, Таню. Таня, відкривайте, представляйте. З мене, з мого такого короткого вступного слова. Доброго дня всім. Ми раді сьогодні бути у Харкові. Як ви знаєте, сьогодні ввечері, о 8 вечора, у клубі «Пентагон» відбудеться концерт, презентація нового проєкту Юрія Андруховича та групи «Карбіда», яка і називається «Атлас Екстрима». І ми одразу ж, користуючись нагодою, всіх вас туди запрошуємо, а зараз маємо таку теж такий хороший шанс поспілкуватися з учасниками проєкту, і ось передаю слово Юрію. Дякую. Добрий день, вітаю вас. У нас з «Карбіда» на нашій інтимній географічній карті Харків – особливе місто, і тому ми з великою радістю до вас приїхали. А чому Харків таке особливе місто? Тому що наш найперший спільний виступ на території України відбувся саме в Харкові. От. Це було в 2006 році. Тобто вже 9 років минуло, у вересні 2006 року тут відбувався такий фестиваль, який, по-моєму, більше не відбувався. Тобто він був запланований, як здається, більш-менш регулярний, щорічний. Серед його організаторів був Сергій Жадан, і цей фестиваль називався «Цех». І він був зорієнтований на нову, молоду поезію, передусім літературу, але також і оці от музично-літературні проекти, схрещення поезії з музикою. І ми тоді зіграли матеріал з нашого першого альбому, який називався «Самогон». От. А сьогодні ми привезли наш четвертий альбом. Ви вже чули його назву, вона така трохи географічна. От, крім того, у нас у Харкові був ще один концерт, якщо не помиляюся, в 2012 році це у нас був, ага, точно у 12-му, тому що ми наступного дня після концерту звідси їхали в напрямку до Києва, а в цей день починалося вже Євро-2012. І ми їхали дорогою на Київ, а цю дорогу все ще ремонтували, та, і все ще робили, хоча вже якби голландські вболівальники їхали на Харків. От, ну, власне кажучи, трохи ще про цей наш найновіший проєкт. Це вже четвертий наш альбом. В 12-му році ми тут представляли наш третій альбом, він називався «Абсент». От, і ми думали так, що ось у нас склалася трилогія – «Самогон», «Цинамон», «Абсент», і, можливо, ми після цього нашу співпрацю завершимо. Тобто трилогія – це красиво, трилогія з таких трьох якби ключових слів. От, і можна на цьому розходитись і займатися своїми справами. От. Але якось навесні минулого року раптом почалися розмови про те, що ми будемо працювати над новою програмою. Ось для мене це виявилось несподіванкою, тому що ідея і концепція, і навіть вибір текстів відбулися цього разу без мене. Тобто мене просто покликали на репетиції до базового міста. Ось музиканти працюють переважно у Вроцлаві, в Польщі. От. І мене якби поставили перед фактом, що ми будемо працювати над новою програмою, яка буде називатися «Атлас Екстрима», і яка базується на моїй книжці «Лексикон інтимних міст». О, тобто це був той випадок, коли
ну, кажуть, без мене мене женіли, так, але в хорошому якби сенсі це вийшов успішний варіант, тому що ми зараз виконуємо цю програму з якоюсь особливою радістю, і ще ніколи нам нічого так добре не вдавалося, як «Атлас Естремо». В цьому зможете переконатися сьогодні, коли відвідаєте наш концерт. У нас цей альбом, він двомовний, тобто фактично це подвійний альбом. Так? У нас два диски в ньому. На одному з них ось цей диск червоного кольору, на ньому усі тексти виконуються українською мовою, а на цьому диску чорного кольору усі тексти виконуються польською, крім мінського тексту, він звучить білоруською мовою. От. Крім того, тут є така уявна географічна карта, додається до цього альбому, де міста нашої подорожі, ну, в досить такому своєрідному вигляді розташовані. Чому я кажу подорож? Тому що це є концепція, власне, альбому «Атлас Естремо». Ми пересуваємося від міста до міста, рухаємося, якби, весь час у західному напрямку, потім виявляється, що земля все-таки кругла, і західний напрямок раптом робиться східним, так? Тобто після Нью-Йорку настає черга Москви. От. І ми завершуємо, ми починаємо в Берліні, завершуємо у Вроцлаві. По дорозі у нас Антверпен, Лондон, згадані Нью-Йорк і Москва, Мінськ, Київ, Львів, Дрогович, Єрусалим і Ужгород. І ну, ось, власне, все поки що я хотів сказати. Мабуть, ще будуть якісь запитання. Мої друзі зараз доповнять те, що я розповів, а я буду перекладати їх з польської мови. То я може додам, дзień dobry, додам, що для нас створення цього матеріалу теж було несподіванкою, заскоченням. Додам, що створення цього матеріалу для нас також було несподіванкою. Понівеж воно вникнуло з нашого споткання музичного в трійка з Павел, Марек і я. Воно виникло із того, що ми в трьох, Павел, Марек і я, зустрічалися для музикування без жодних текстів. Так, ще просто собі поімпровізувати. Для того, щоб просто пограти в трьох. От у них давно не було цієї можливості пограти от таким от тріо, так, імпровізуючи. Так, поімпровізованим, і теж не відділи, до чого нас то запроваджі. І вони ще не знали тоді, до чого це все приведе, чим це закінчиться. Натомість з тієї імпровізації повстали якісь такі моцне брзміньові і музичні речі. І під час цих імпровізацій почали народжуватися такі дуже енергійні, сильні, музично сильні, потужні речі. І на то ще наложили видаження, українські видаження Майдану. І це в часі співпадало з українськими подіями з Майданом. Ця музика теж була для нас якимось таким емоціональним виповідям на цей темат. І ця музика стала для нас таким емоційним висловлюванням на цю тему, навіть ще без слів, без текстів. Так, і помислили ми, що якби добре би тут з Юрієм якби задіялося теж. І тоді вони подумали, згадали про мене. Сурі, мілишми зі ним контакт, Юрко був на Майдані, і мілишми з ним якби такий безпосередній контакт. Ми були постійно в контакті під час Майдану. А вже якби то та ціла ситуація в Україні дотичить теж певних речей таких географічно-територіальних, чи о загарнянню територіум. О... Так, і оскільки концепція цього проєкту, цього альбому пов'язана з територіями, з просторами географічними. А поза тим наша співпраця з Юрієм теж полега на тим, що граємо концерти в різних місцях. І проїжджаємо дуже дуже часом відчинки. І наша співпраця полягає в тому, що ми виступаємо в різних містах, от коли буваємо в турі, і разом буваємо в зовсім різних місцях цього світу. Та географія цей час є обіцяна в нашій. Ця географія завжди присутня в нашій співпраці. Отого помислили, що книжка Юрія «Лексикон міст інтимних».
І тому ми вирішили, що моя книжка, вони вирішили, що моя книжка «Лексикон інтимних матеріалом, щоб якби створити варству текстову до тієї музики, яка повставала. Є досконалим матеріалом для цього, щоб власне створити базу для тієї музики. Натомість проблемою було те, що це дуже груба книжка, дуже. Але проблема виникла в тому, що моя книжка дуже товста. А так? Не хотіли ми робити аудіобуку? Майже 500 сторінок, і вони не хотіли робити з цього аудіобук. Więc znaleźliśmy przed problemem, jak skrócić tekst, na przykład o, nie wiem, o Wolkijowie. Тому виникла проблема, як скоротити тексти, як витиснути з цих текстів щось найсуттєвіше, наприклад, про Київ, який я додам від себе в книжці, це сторінок 10-15. От, як покласти це на музику. І почали деконструювати цей текст, значить, власне, Марек почав. І Марек Отвіновський почав деконструювати мої тексти, тобто витягати з них саме, ну, мабуть, він точніше про це розкаже. Ну так, день добре. Я ще трошечки цофну в тій відповіді, бо хотів додати, що... Я трошки зроблю кілька кроків назад у цій відповіді. Хотів додати то, що видарження, які товаришили праці, видарження в Україні, які товаришили нашій праці в Вроцлаві, мали характер екстремальний. Оті події, українські події, які відбувалися одночасно із нашими спробами, роботою нашою музичною у Вроцлаві, носили екстремальний характер. Зарівно історично, як і сполечно, і обичайово. Як історично, так і в суспільному розумінні, і в розумінні традиції, звичаїв. Так, і та енергія тої екстремальності, того дочерання до границь, наприклад, витрималості. І ця енергія до досягнення певних границь, певної межі. Була родзаєм теж медіум для нас, музичного. Була таким своєрідним посередником для нас, медіумом, так? Дlatego, що до тої пори працювалися, зробилися три програми. Перший програм досить традиційний, рокково-фолковий, повідьмо. Те, що ми робили раніше, наші перші попередні три альбоми були більш традиційними. Тобто спочатку був взагалі такий собі якби рок-варіант, пов'язаний з самогоном. Ну і з тими текстами з Мартвого Пітня. Другий то був проєкт, який мав трошечки, навіть не трошечки, мав бути чимось іншим до самогону, чи проєкт виникаючи з електронічних якихось наших чонгів. Другий проєкт «Цинамон» мав базуватися швидше на електроніці, на таких якби рішеннях комп'ютерних. А третій, ідучи з тою консеквентною дорогою, мав заперечити тамтим проєктом і був родзаєм рок-опери з музикою з неіснуючого фільму. Третій мав знову ж таки виступити запереченням попередніх наших робіт і мав явити собою щось ніби версію рок-опери з а насправді бути таким саундтреком до фільму, якого немає, який втрачено, загублений фільм. Але зберігся саундтрек. Ну і скоро так себе позапричалишми, то зараз як повинен виглядати цей четвертий? І оскільки в нас якби це вже стало певною лінією поведінки, що кожен наступний проект заперечував попередній, то тут виникли ми перед такою постали проблемою, як що тепер заперечити і чим? І постановили, що змінимо зовсім інструментаріум. І ми вирішили, що передусім змінимо інструментаріум. Заграємо в тріо, дуже сурове. Заграємо в дуже суворому, жорсткому тріо у складі. Єдночасно у складі бас, ударні і саксофон. Бас, ударні і саксофон. Єдночасно, вертаючись додому, десь там по пробах, цілий час в телевізії по просто оглядалися те, що діє на Майдані. Так, а коли після цих наших репетицій, сейшенів ми повертались додому, то занурювалися в телевізійні, прямі телевізійні стріми якби з Майдану. Були в контакті з Юрієм, були в контакті з нашими приятелями. Так, підтримували контакти. І
trzeba było podjąć decyzję, co zrobić z tak dobrze, z tak obiecującą energią muzyczną. I wtedy właśnie znalazła się książka, właściwie ona już była równolegle wydana. Znaczy ja może dodam, że nie chcieliśmy bezpośrednio nawiązywać do tych wydarzeń. Tak, to nie czerpaliśmy z tego energię. Z innego boku nie chcieli tak bezpośrednio przywiązywać do tych podій, тобто robić jakąś głębszą, складniejszą strukturę asociacji, uniwersalniejszą. Так. І на цей час вже з'явилася в польському перекладі повністю ця книжка «Лексикон інтимних міст», тобто цей текст став повністю доступним їм. Ну і такий помисл десь там ще появив, щоб створити мапу подорожі, яка буде відзвірчувала місця, в яких ми були, з однієї сторони, але теж описувала певний родзай свята і вольності, яка товариші подорожування. І тоді виникла ця ідея створити такий проєкт, який би базувався на певній карті подорожі і включити в нього такі міста, в яких бував і я, і вони. Неконечно разом. І там не обов'язково разом. Ну і так повстала та мапа 13 міст. Znaczy to jest też odwołanie takim właśnie do świata, jakby nie tylko do geografii, ale do tego, że świat jest pełen napięć, poszukiwania wolności i tak dalej, takich jakby uniwersalnych też. Ну, коли говоримо географія, то це не тільки якби в такому прямому розумінні, а передусім це якби оці всі напруги, які виникають між різними світами, містами, територіями, просторами. І ну, я б ще додав, там вийшла така досить незвичайна річ, знову ж пов'язана із текстами. Фактично Марек Отвіновський став автором, можна сказати так, автором уже віршованих текстів польською мовою, які він якби викристалізував із моїх прозових текстів. Але тоді нам треба було готувати після цього готувати українську версію, україномовну версію альбому, і мені довелося знову перекладати ці свої власні тексти з польської на українську. Тобто в нас вийшла в цьому розумінні така своєрідна якби петля, так? Коло замкнулося. Double trouble. Угу. Так. От, ну тепер ще може декілька слів про те, що загалом в нашому турі на підтримку цього альбому. Він, до речі, цей альбом з'явився за декілька днів перед нашим туром. А випробували ми цей матеріал півроку тому в аналогічному турі в польських містах. І після цього, зігравши 7 концертів, ми вже відчули якби таку готовність записати альбом. Ось, але його тоді ще не було. В Україні всього це 9 міст, і в нас вже завершилась перша частина із 5 міст у західних областях. Перед нами 4 останні концерти. Ось Харків, Запоріжжя, Маріуполь. І заключний буде 19 вересня у Києві на фестивалі Гогольфест. Я тільки додам, що ці 2 плити не є єднакові. Так, ще варто додати, що нібито хоча б за змістом ті самі 13 композицій на обидвох альбомах, але вони не однакові. Понівеж, якби там є дуже матеріалів, значить, фрагментів імпровізаційних, то того... Оскільки дуже багато фрагментів музичних, імпровізаційних і так далі, там... Dlatego poszczególne kompozycje mogą się różnić, na przykład czasami się różnią, mają różną długość. Окремо взяті композиції, аналогічні, скажімо, Москва на одному альбомі, Москва на іншому, досить відрізняються між собою. Ну і більше того, я додам, що всі мають різну тривалість. Тобто один і той самий матеріал на одному альбомі, наприклад, 5 хвилин, там, 13 секунд, на іншому 6 хвилин 50 секунд. От. То, ну, це вже для таких меломанів і гурманів, які будуть потім це багато разів переслуховувати, будуть щось зіставляти, порівнювати. От. А в будь-якому разі нам було цікаво це зробити. Вже Павло ще. То не, все вже зостав будь-яким. Уже все було сказано, але можливо є якісь запитання.
От, ми готові відповідати. Пані Надо, скажіть, будь ласка, на концерті буде і українська, і польська версія? Ні, ну, концерти ми завжди виконуємо тією мовою, яка відповідає країні, так, в якій виступаємо, тому що загальна тривалість десь від години 15 до години 20 хвилин, тому це оптимально. Ну, тобто можна, звичайно, зробити якийсь мішаний варіант, декілька номерів виконати польською. Якщо є таке побажання, то ми можемо це сьогодні зробити. Досі це було так, що ми в українських містах робили це українською, а в польських – польською. Ну, а Мінськ завжди білоруською, але мені подобається і українська версія його, тому я останнім часом роблю його так мішано, тобто один куплет українською, один білоруською, і так це звучить. Що, просимо? Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви зміну, що змінилася публіка у порівнянні з довіданим періодом і зараз? Це перше питання. І друге питання. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви якісь виступи, можливо, чи зустрічі, чи в зоні АТО, чи з пораненими бійцями в госпіталях? Ну, не зовсім в зоні АТО, але в, якби в місті, яке на межі, так, в Маріуполі у нас концерт. А хто саме, яка там буде публіка, тобто це… Маю надію, що будуть вони при цьому теж. Тобто цим займаються маріупольські організатори, які, я думаю, що вони правильно діють, і там будуть військовослужбовці також. Спеціального такого, якби, виступу, на жаль, у нас немає за часом такої можливості. Тобто у нас є можливість в кожному місті тільки один концерт зіграти. І при цьому, ну, якби, це відкрито для всіх. От. Що ще було? А публіка. Ну, мені здається, що вона, безумовно, стала набагато чутливішою, і це, ну, відчувається, зокрема, ось із реакції, десь коли перевалює після третьої, четвертої композиції, у нас після Нью-Йорка з'являється Москва. Це така своєрідна, якби, політична інвектива. Так. І ось, приблизно так це все виглядає. Потім у нас такий якийсь заспаний цей Мінськ, такий, в якому нічого не відбувається, готель «Білорусь». А потім у нас є найбільш пристрасна, найбільш різка, я сказав би, десь місцями брутальна і в той же час дуже провокативна композиція «Київ». І вона є в кожному концерті такою, якби, своєрідною цезурою, яка ділить, якби, до того публіка, якби, просто слухає із задоволенням, а після цього моменту вона включається зі співпереживанням. Так відчувається це нам. Можна так до вас пользуюся случаєм поставити? Так, як можна попасти на сьогоднішній концерт? Тобто в відкритому доступі кожен може зробити, як? Так, звичайно. На сьогоднішній концерт, який почнеться о 8-й вечора, можна прийти до клубу «Пентагон». Там у нас є знижки для студентів, які можуть ними скористатися. І так само, як говорив Юрій, теж я би хотіла додати, що якоїсь такої окремої можливості, на жаль, немає там зробити декілька концертів, але історія є абсолютно відкрита. І якщо, скажімо, сьогодні ми вже в такому приватному порядку запрошували там, скажімо, тих волонтерів і тих, кого ми знаємо просто особисто в Харкові. Але якщо хтось би хотів прийти на сьогоднішній концерт, то можна це вирішити зі мною, звернутися до мене. Я думаю, що ми з задоволенням всіх приймемо і всіх запросимо, і для кожного знайдемо можливість, ну, таку оптимальну, потрапити на сьогоднішній вечір. Ваши еще вопросы не сформулированы, тогда последние достаточно символичные цвета этих дисков, потому что для украинцев червоный и черный, мы знаем же, да? Плюс еще цвета флага известного. Снова же, что в вашем случае? Белый, это же тоже.
Це я дуже вдячний за це запитання, тому що я думаю, ви порушили таку насправді зараз дуже актуальну тему. От. Я був свідком того у травні у нас був власне цей тур у Польщі. Я був свідком, я власне кажучи, є свідком того, як у Польщі дедалі більше і більше нагнітається червоно-чорна тема. Так? І тема якби української повстанської армії, Бандера, і якби це нагадує мені якусь певну епідемію в ментальності. Тобто те, що, скажімо, обговорювалося в польському суспільстві набагато спокійніше і якби з більшим розумінням років ще 10 тому, те на сьогоднішній день якби відчуваєш все більше і більше нетерпимості в зв'язку з цим. Якраз у дні нашого туру в Польщі було президент Порошенко підписав закон, який у Польщі, оце цілий якби комплекс законів антикомуністичних, так називаємо їх, антитоталітарних. У Польщі його всюди в медіях назвали просто як закон про реабілітацію Бандери і УПА. І на нашому шляху це стало якоюсь такою фейсбучною темою, це весь час якісь сварки навколо цього. От, навіть повертаємось до цих кольорів. Те, що на день 8 травня альтернативний знак був оцей мак, так, мак, і там ці кольори теж червоний і чорний. Так відразу з'явилися ці точки зору в Польщі, що це в такий спосіб, хай яке вони взагалі мають право на цей мак, українці, так? І це вони свої ці упівські кольори підлаштували, значить, до нашої перемоги над фашизмом. От, я думаю, що це безумовно дуже обурювало наших друзів з Карбідо, і я думаю, що не в останню чергу їхнє рішення видати наш альбом саме в цих двох кольорах було пов'язано із цим. А я не знаю, чи я не задалеко зайшов із трактуванням. Абсолютно, вибір кольорів був дуже свідомий. Угу. Це був свідомий вибір кольорів. Natomiast dodam tylko, że jakby mamy taką, od 10 lat jeżdżąc tutaj z koncertami do Ukrainy, współpracując z Jurijem, mamy też jakieś takie, wydaje mi się, zadanie i misję też jakby, bo, jakby te wszystkie polskie jakieś takie uwagi, niezadowolenia, one wynikają z jakichś pewnych też nieznajomości. Ludzie się po prostu tak, nie wiedzą, co tu się dzieje. Оскільки вони вже протягом 10 років тут бувають, виступають, вони знають нашу країну набагато краще від багатьох поляків, і що їх особливо дратує, що про Україну беруться судити люди в Польщі, які дуже якби слабо взагалі про щось знають і розуміють. От, але судять при цьому надзвичайно категорично. Ну, десь це можна зрозуміти, їхній рівень якби посвяченості і те, наскільки вони це все розуміють, і з якими ось дурницями їм доводиться. Значить, наша співпраця від 10 років і якби на наша, повім, дуже слово штука, якби є якоюсь платформою показування того, що якби же співпрацюємо разом і наша співпраця і вживу таке високе слово наше спільне мистецтво є до певної міри такою платформою, щоб показати, а як можна досягнути порозуміння і дружби. І показуємо то і вам, українцям, і полякам. І ми це показуємо і вам, українцям, і полякам у Польщі. Що по просто істечме разом, зрозуміло. Там, я думаю, є декілька. Я весь час намагаюся якось це аналізувати. Може, доведеться якийсь більший текст про це писати. Зрештою, непогано було б десь і в Польщі його опублікувати. Мені здається, декілька чинників. Ну, це загалом є така штука, як зростання популізму в діяльності політичних партій.
І для будь-яких популістів це золоте дно, так? Говорити про наші невинні жертви і їхні бандити, так? Це кожен популіст візьме на озброєння. От, тобто, на мій погляд, відбувається загальне падіння того, що називається політичною культурою. Це в різних країнах світу відбувається, і в Польщі в тому числі. От. А з іншого боку, безумовно, дуже серйозна, велика, інтенсивна робота російської пропагандистської машини. Тому що всюди на польських ресурсах завжди є люди, які масово щось там строчать про УПА, про їхні невинні жертви і так далі, пишуть це польською з помилками, але зрозуміло, що вони отут от виконують це завдання, вони працюють. Тобто це досягло просто масових масштабів. От. І, ну, крім того, що є, звичайно, об'єктивні чинники, тобто така трагедія справді була, справді були ці злочини проти людяності, справді була ця кров. Але не була це в кожному разі якась там гра в одні ворота, де одні озброєні до зубів вирізали до ноги інших безневинних. Так? Тобто це насправді має за собою багато століть складної історії. А ми в нашому турі теж іноді на цю тему сперечаємося досить гостро. Ну, нам після концертів іноді перебираємо з алкоголем і починаємо. Тобто самі стаємо популістами, так? От, в такому. Ну, сьогодні вечором без популістів. Сьогодні буде все добре, ми дуже відповідально ставимося. Ні, бо теж якби, ну, учимося якби з себе навзаєм, і то є важливо, якби теж. Розумієте, я просто спостерігаю... Зрозуміти інше пункт видіння. Я спостерігаю за розвитком цієї дискусії, так, у Польщі щодо Другої світової війни і українців у ній. Я десь спостерігаю з там з 90-го, 91-го року. І ось завжди є якби оцей рік, який закінчується трійкою. Це кругла дата, тому що ці ось виступи проти цивільного польського населення, вони відбулися в 43-му році. В польській історії зафіксовані ці дати. Тому я пам'ятаю, як це обговорював з 93-му, наприклад. Це було 50-ліття. І це був зовсім спокійний тон. І було сказано так, що все, що нам зараз потрібне в нових умовах, в новій історії, це попросити вибачення в українців і почути, що українці теж просять вибачення в нас. І це був нормальний підхід. Так воно і виглядало потім, в 90-ті роки. Потім 2000-ні роки почалися з дуже приязних, тісних стосунків президентів Кучми і Квасневського, і це було успішно. Тобто вони обидва відкривали меморіальні пам'ятки жертвам з обох сторін. Тобто пам'ятник українським жертвам на польській території, пам'ятник польським жертвам на нашій території. Тобто все начебто розвивалося природним чином. У 2003 році це далі було спокійно. Але що відбувалося вже в 2013-му, це не до порівняння. Так? Тобто я боюся тепер 2023 року, так? Тому що воно йде по якомусь такому наростанню. І ось оця міфологізація в польській свідомості набуває якихось шалених обертів. А як вам здається, це якось пов'язано з рівнем життя людей? Я думаю, це, ну, звичайно, це і пов'язано з рівнем життя, але це ще, крім усього іншого, пов'язано з дедалі більшою якби поверховістю знань. Так? Дедалі більшу роль відіграють просто якби хештеги, так? Ніхто не заглиблюється в читання якихось більших аналітичних матеріалів, усі стежать за інтернетними заголовками. Ну, так. Ну, але треба додати, що по стороні українській теж наступує мітологізація. Ну, безумовно, так. Безумовно. І з нашого боку, звичайно, я не хочу зараз тут... З нашого боку теж відбувається спрощення цієї проблеми. І, безумовно, завжди в таких випадках мусить відбуватися діалог. Докладно. Ну, значить, не можемо емоціонально тільки підходити до... Ми в нашому проєкті намагаємось одну з версій цього діалогу представити. Ну, докладно. Чим то повідчити? Так, спасибо. Будемо смотрити. Дякуємо вам. Дякуємо.